Сергій Сергій Леонідович. Присутній? Сергій. 20 кандидатів у патрульну поліцію готуються до іспиту. 60 логічних запитань, ще стільки ж на знання законодавчої бази. На все про все 2 години. Стати вінницькими копами хочуть понад 1500 містян. Поліцейські кажуть, обиратимуть найкращих. Кандидату заборонено користуватися будь-якими гаджетами, заборонено користуватися будь-якими своїми нотатками там чи літературними джерелами, тільки, скажімо так, своїм розумом, своєю головою. Складає тест і Наталія. Стати правоохоронцем – її дитяча мрія. Та досі викладала у школі історію та правознавство. Жінка каже, перш за все намагалась виховати у учнів моральні якості. Вірить, що зміни українці повинні починати із себе. Кожен громадянин нашої України хоче захищати, щось змінити в своєму майбутньому, в першу чергу для своїх дітей. От я вирішила, так як в мене є син, я також щось хочу змінити в своїй державі. У поліції ж кажуть, що кандидати мають продемонструвати передусім бажання стати копом та переконати у цьому комісію. Щоб вони відповідально відносилися до поставлених задач, до виконання своїх функціональних обов'язків, щоб діяли в межах чинного законодавства і були... Не залишалися на цьому рівні, а його покращували. На тих, хто складе тест успішно, чекає військово-лікарська комісія, здача фізичних нормативів та співбесіда. Юлія Волокотрав, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».